Вона зустрічалася із президентом Колумбії, говорила про Україну. Канцлера Німеччини Ангелу Меркель просто засипали питаннями про так звані вибори на Донбасі. Так зване голосування вихідного дня вона, як і решта цивілізованого світу, вважає нелегітимним. Меркель згадала мінські домовленості, закликала повернутися до цього договору, а ще зазначила, що після такого псевдоголосування і мови бути не може про послаблення санкцій. Нам ще раз потрібно переглянути список людей, які завдяки нелегітимним виборам отримали певні посади на сході України. Крім цього, санкції, які діють зараз, триватимуть.